Так, Матвій, Даша, Злата, Кароліна, Максим. Швиденько вже вмикаються в нас камери. Ну, Сергіївна, Що, Максим? а я цей ходив в туалет, коли була перемена, і в мене різко закружилась голова. Зараз вона болить. Ну, Максим, ну тихенько сиди, будь ласка. Але камеру, будь ласка, Я сам включи. вдома. А? Я сам вдома. Ну, мамі зателефонуй, будь ласка. Ну, тебе ж мамин є номер телефону? Вона в больниці зі Ну, сестрою. значить, ти, ну, Макс, ну тоді, будь ласка, тим паче включай камеру, щоб я тебе бачила. Будь ласка, і тихенько сиди на уроці, будь ласка, все. Єгор, де він? Як ти себе почуваєш? Ти мамі дзвонив, казав, що голова болить? Ні. Ну, чому ти не зателефонував, не сказав? Так, все, будь ласка, починаємо. Матвій, мені скільки разів треба повторити? А? Жінка. А? Можна я покажу быстренько фокус? Показуй фокус, поки ще підключаються. Смотрите. У меня есть иголка. Ага. Вот. Де ти Иголка. її взяв? От де ти взяв іголку? От скажи, зараз по жопі дай тобі. Що ти оце діяв? Приклеїв, я надіюсь, її. Ні. Деніс, зараз получиш і ти, і мама. Чесно. Так, все, будь ласка, камери вже вімкнені. Починаємо, будь ласка, наш урок. А зараз у нас з вами за розкладом українська мова. Будь ласка, починаємо. Ми продовжуємо працювати над розділом речення, так, який ми розпочали на минулому уроці. На минулому уроці ми говорили з вами про звертання. Будь ласка, хто мені нагадає, що таке звертання? Хто мені нагадає, що таке звертання? Бачу ліс рук, прям всі хочуть мені сказати, що таке звертання. Правило, яке вам потрібно було вивчити на сторіночці 25, я говорила, що таке звертання. Ліс рук, бачу. Давід хоче мені сказати, Коршаков, да? Що таке звертання? Там це слово чи сполучення слів, яке називає те, до кого, до чого звертаються. Звертання Так, звертання. І ще раз, це слово чи сполучення слів, яке називає того, так? Де або до кого, або до чого ми звертаємося. Правильно? Правильно. Звертання, ми з вами знаємо, що на письмі виокремлюється чим? Комами, так? Якщо звертання стоїть на початку, ми можемо його виокремити навіть знаком оклику, дивлячись, як звучить це звертання. Златуня. Христун, соберісь, тебе вже почався урок. Так, ви це знаєте. І якщо, наприклад, звертання стоїть на початку слова речення або всередині, якщо воно стоїть на початку речення, то ми виокремлюємо однією комою. Якщо всередині звертання стоїть, то ми можемо виокремлювати, не можемо, а мусимо виокремити його з обох сторін комами. Ваше домашнє завдання, вам потрібно було, пригадуйте, ми на минулому уроці робили вправу шосту, так, де ми слова ставили у формі звертання, ми зверталися. І вам потрібно було обрати лише три слова, три звертання і придумати з ними речення. Будь ласка, Злата Свистун, твої речення читаємо. Земля дає життя людям. Моя сестричка – це мій вірний друг і опора. Моя бабуся – це друга мама, кохаю її. Так, добре, молодець. Діма Березуцький, твої речення. Бабусю, приготуй мені, будь ласка, пиріжки. Оксана Анатоліївна, допоможіть мені з математикою. Тату, а ми сьогодні поїдемо в магазин?
Так, будь ласка, Саша Штамбур, твої речення. Прикинь мені тато. Тато. Сашенька, я тебе не чую, голосніше. Тату, допоможеш мені? Сину, бабусі, днем народження. Пане, дозвольте пройти. Так, дякую, будь ласка, Давид Тімченко. Денис Сидоренко, вимкни, будь ласка, звук, якщо ти там розмовляєш на фоні і розмовляє в тебе хтось. Будь ласка, давай, Давид. Бабусі, тобі треба допомогти по господарству. Так. Я так за такою сумував. Василь Миколаївич, дозвольте запитати пораду. Так, добре, молодець. Злата Бабич, будь ласка. Бабусю, коли вже пиріжки? Тату, пішли гуляти. Сестричко, давай допоможу зробити домашнє завдання. Так, добре, молодець. Поліна, твої речення. Я бабусю запросила на концерт. Тато грається. Дивися, Поліна, я бабусю запросила на концерт. А де тут звертання? Бабусю, запрошую тебе на концерт. Ну, тому що, ну дивись, в цьому реченні я бабу, гарне речення, я нічого не кажу, але тут нема звертання. Звертання, це дивися, ти звертаєшся до бабусі. Бабусю, я запрошую тебе на концерт. Отут ти вже чітко, ну, видно, що ти звертаєшся до бабусі, зрозуміла? Так, давай друге речення. Тато грається з нами. Сестричка. Ні, Поліна, дивися, тато грається з нами. Це просто розповідне речення. Щоб було в ньому звертання, ти повинна сказати: тату, пограйся з нами. Ти до тата звертаєшся. Тату, пограйся з нами. Ану, третє речення. Сестричка і я граємося у кімнаті. Ні, Поліна, ні, це не звертання. Ну, звертання – це коли ти звертаєшся, дивися, тату, пограйся зі мною, ти звертаєшся до тата, бабусю, я запрошую тебе на… Або і ти говориш, що сестричко, давай пограємося в кімнаті, в нашій кімнаті іграшками. От дивися, наприклад, ти говориш, от ти запитуєш у мене, Яна Сергіївна, от ти до мене звертаєшся. Я кажу, Поліно, читай свої речення, оце я до тебе звернулася. Так само в тебе гарні речення, все гарне, але в тебе вони розповідні, просто розповідні, в яких немає звертання. Ти просто зі словами придумала речення, а потрібно було звертання. Ну, от пригадуй те, що я говорила. Так, давайте, будь ласка. Добре, працюємо далі з вами. Може, хтось ще бажає прочитати речення? Бо я так, Льоша, будь ласка, рука піднята і мовчить. Єгор, Давід, давайте, хлопці, зараз Мене. Льоша, потім Єгор, потім Давід. Все. Пане, скажіть, будь ласка, котра година? Пане, скажіть, будь ласка, звертання до пана. Добре, молодець, йде далі. Сестричко, коли буде моя черга грати на комп'ютері? Так. Я звертаюся до сестрички. Я зрозуміла, добре, гарне речення, молодець. Оксана Анатоліївна, коли буде перерва? Так, тут питання, коли буде перерва у вчительки. Добре, молодець. Давай, Єгор, твої речення. Сину, приберись у своїй кімнаті. Матуся, коли ми підемо на вулицю? Матусю, ми звертаємося. Матусю, коли ми підемо на вулицю? На вулицю. На вулицю, так, добре. Так, і ще одне. Сестричко, дай мені теж пограти в комп'ютер. Ой, які у вас сестрички вредні, не дають вам грати в комп'ютер. Добре, молодець. Давид Коршаков, будь ласка. Пане, а який це район? Так. Сестричко, подай мені, будь ласка, олівець. Так. Василь Миколаївич.
коли перерви? Ну і коли перерва, це обов'язкове питання. Молодці. Давай, Даша. Дашуня, мікрофон. Сестричко, а ти мені даш помалювати? Ну, сестричко, а ти даси мені помалювати? Не даш, даси. Так, добре, ще одне речення. Тату, давай я тобі допоможу. Так, добре. Бабусю, давай я тобі почитаю. Молодець. Так, Софія, давай свої речення швиденько. Бабуся, приготуй, будь ласка, пиріжки. Угу. Тато, давай зробимо кормушку для птахів. Годівничку, так, для птахів, добре. Матвій, прибери іграшку. Сестричка, давай пограємо в Лена. Гра, так, така, добре, молодець. Діма, ти хіба не читав ще речення? Читав? Тебе рука так просто піднята. Добре, можна? Будь ласка, можна, давай, Денис. Бабуся, коли ти мені спечеш торту? Угу. Тато, коли ми підемо на вулицю? Угу. Сину, коли ти приберешся у кімнаті? Сину, ну це мама до вас звертається. Треба ж прибирати і допомагати. Молодці. Добре, відкриваємо наші зошитки від попередньої роботи домашньої. Так? Так, вибачте. Будь ласка. Будь ласка. Так, вибачте, щось позависла презентація. Записуємо поки що 2 жовтня, класна робота. І каліграфічно, будь ласка, прописуємо. Розпитається. А ви теж за... Ну, щось зв'язок поганий. Зараз, ну, не знаю. О, все, пішло. Пригадуємо, будь ласка, елементи написання буковки маленької, буковки К, так? І, будь ласка, записуємо таке слово «капітан». І було б здоров'я, а щастя знайдеться. Записуємо таке речення нашого сьогоднішнього уроку. Було б здоров'я, а щастя знайдеться. Є? Так. І було б здоров'я, а щастя знайде. Це так і є. Головне бути здоровими, а все останнє. Так? Головне, щоб ми були живі та здорові. Наше завданнячко, нам потрібно з вами, подивіться, зробити звукобуквений аналіз слова «щастя» та поділити слово «знайдеться» на склади для переносу. Тобто всі можливі, як би кажучи, записати, як можна. Будь ласка, з нового рядочка ми з вами записуємо. Щастя з великої букви. І, будь ласка, робимо звукобуквений аналіз цього слова. Хто бажає коментувати? Я можу. Давай, Максим. Що? Приголосна м'яка. Бо перше, що ми знаємо про буковку ща? Що вона має 2 звуки. Вона має 2 звуки. Які? Щі, а.
Які? Ш. Приголосний м'який і приголосний твердий. Максим, шановні, буква Щ. Одна з букв в алфавіті, яка має два звуки. Які? Ш-ч. Ш-ч, молодець, Давид. Ш-ч у слові щастя. Ш-ч. Який ми чуємо звук? Ш. Ш. Приголосний твердий. Ш-ч. А. Голосний. Правильно? Голосний. Далі. С. Приголосний твердий. Т. Приголосний твердий. Т. Ч. Приголосний м'який. Чому приголосний м'який? Тому що буква Я пом'якшує. Тому що його пом'якшує буковка Я. І Я який у нас? Приголосний м'який та голосний. А коли буковки Я і її мають два звуки? Пригадаємо правило. Коли стоїть Я і її... Ні. Будь ласка, хто коли стоїть апостроф перед ним? Коли стоїть апостроф, а ще коли? Коли... Ну от в нашому випадку буковка Я скільки має звуків? Два. Чому, Даша, два? Поясніть мені. А я кажу, що один. Звук Я скільки має, буква Я скільки має звуків? Два. Я. Класно. Один. Класно. Буковка Я, Ю, Є, Ді. Якщо вони стоять. Дають два звуки перед буквами Я, Ю, Є, О. Якщо вони стоять на початку складу або на початку слова. Або після апострофа, тільки тоді вони дають два звуки. Якщо буковка Я стоїть в кінці складу, після приголосної, також буковка Я може Ю її давати два звуки, коли вони стоять після голосної. В нашому випадку буковка Я стоїть в кінці слова, після приголосної, то скільки звуків вона буде давати? Один. Один. Який звук? Ну, буква Я. Який звук дає один? Є. Я. Це перший клас, шановні. Перший а. Клас. Звук А. Буковка Ї А дається. Або Ї І, або Ї Е, або Ї У, тоді коли ці буковки стоять на початку слова складу, після голосної або після апострофа. В кінці складу, після приголосної буковки Я і Її дають один звук. А, І, Е, У, шановні, пригадуйте, будь ласка, правила. Добре, рахуємо, скільки букв, скільки звуків, скільки складів. У слові щастя скільки букв? П'ять. П'ять букв, правильно. Звуків? Шість. Шість, тому що буковка Щ має два звуки, правильно? Шість звуків. І скільки, будь ласка, складів? Як ми визначаємо? Два склади. І два склади. Два склади, тому що у слові щастя дві голосні букви. Два склади. А давайте подумаємо і скажемо, на який склад падає наголос у слові щастя? Щастя. На перший склад, правильно, на перший склад. Давайте поділимо. Дякую, Максим. Щастя. Щастя. Поділимо це слово для переносу. Поділили, так? Ви олівчиком так само, ну, як вам зручно. Так, добре. Є? Давайте так. Знову рядочка запишемо з великої букви. Нам потрібно слово «знайдеться» поділити на склади для переносу. Як ми можемо перенести з вами це слово? Знайдеться. Так, будь ласка. Ой, прошу вибачення, прошу вибачення. А, не туди, не туди, не туди. Знайдеться.
Почекай, почекай, почекай. Правильно, перше ми можемо записуємо. Знай. Де це? Ой, почекайте. Знай. І де це? Знай, а де це можемо перенести, так? Та що таке? Так, отже, дивимося. Знай, а де це ми можемо перенести? Як ми це показуємо? Знай, рисочка, а де це? Де? Перенести. Ще як ми можемо перенести це слово? Знайдеть. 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 Знайде. А ця можемо перенести. Так? Ще як ми можемо перенести? Знаю, де ця. Ну, Дашунечка, можемо як перенести? Знай, де ця, а ся ми можемо перенести. Знайдеть ся. Я написала. Є? Так, добре, мої хороші, швиденько крокуємо з вами далі. І сьогодні на уроці ми будемо працювати зі сторінкою підручника 27-28. Так, да, будь ласка, відкриваємо, будь ласка, наш підручничок. І тема сьогоднішнього нашого уроку, ми будемо з вами пригадувати, що таке головні та другорядні члени речення. А хто мені нагадає, що таке головні та другорядні члени речення? Що таке головні члени речення? Що таке головні члени речення, шановний 4-й Б-клас? А у відповідь тиша, повноцінна тиша. Скажіть, будь ласка, що таке іменник, що таке дієслово? Давайте пригадаємо, що таке іменник? Будь ласка, що таке іменник, Злата Свистун? Будь ласка, Рінат, давай. Матвій Дорошенко, тобі зараз під час уроку немає чим заняття? Будь ласка, Матвій Дорошенко, що таке іменник? Чому камера вимкнена, я не зрозуміла? Це слова, які не відповідають на питання «хто що?». Ну, по-перше, іменник – це частина мови, яка називає що? Ознаку предмета. Ознаку предмета називає прикметник. Називає предмет і відповідає на питання «хто або що?». Якою частиною мови, по-перше, як підкреслюється іменник? Однією рискою. Іменник у реченні виступає чим? Іменник. Чим виступає в реченні іменник? Ай-яй-яй-яй-яй, ви що? Він позначає істоту. Правильно, він позначає істоту. Істоти є іменник істоти, не істот. Але що, чим виступає іменник в реченні? Прикметником. Що ви мелите? Що ви городите? Скажіть, будь ласка. Головним членом речення іменник виступає. Яке ще, будь ласка, частина мови виступає головним членом речення? Дієслово. Отже, головні і другорядні члени речення. Сьогодні ми будемо з вами говорити про головні і другорядні члени речення. До головних членів речення ми відносимо іменник і дієслово, тому що від них ми маємо в реченні ставити питання. Іменник – це головна частина мови, яка відповідає на запитання «хто що?». Дієслово – це головна частина мови, яка, це є присудком у реченні, так? Головною частиною мови в реченні, яка відповідає на запитання «що робити?», «що зробити?», «що будуть робити?». А які є другорядні члени речення? Що ми відносимо? Які частини мови ми відносимо до другорядних членів?
Прислівник, прикметник, займенник. Займенник, прикметник, прислівник, числівник, який ми з вами вчили, так? До другорядних членів речення. Боже, Боже, ну шановні, ну таке враження, що ви перший раз це чуєте. Ось нещодавно ми на уроці повторювали головні члени речення. Чесно, ну давайте трішечки, ну, копирсайтеся в своєму мозку. Це все ви знаєте, ми це з першого класу. Добре, головні члени речення ми з третього, з другого почали вчити. Ну, отже, і ще раз, до головної, до головних членів речення ми відносимо які частини мови? Дієслово. Іменник і дієслово. До другорядних всі інші частини мови. Добре, подивилися, будь ласка, на вправу один нашого підручника. Нам пропонують з вами розглянути схему речень і пригадати, які члени речення є основою. Те, що ми тільки що повторювали. Мої друзі відпочивають в аквапарку. По-перше, давайте знайдемо тут іменник і дієслово, тобто підмітки присудок. Хто? Ну і поставимо до них запитання. Діє слово тут. Ладунічка, Дашунічка, запам'ятайте. Ми шукаємо одразу в реченні іменник. Якщо немає іменника, то тільки тоді ми починаємо шукати дію, дієслово. Іменник відповідає на запитання «хто що?», дієслово «що робити?», «що зробити?». Будь ласка, давайте знайдемо, які члени речення є основою цього речення. Мої друзі відпочивають в аквапарку. Найголовніше – це перше, ми шукаємо іменник, від якого ми надалі будемо ставити питання. Друзі. Питання. Друзі, то хто? Хто друзі? Далі, від іменника ми ставимо питання. Друзі. Далі, люди. Друзі, що роблять? Відпочивають. Відпочивають. Отже, дивимося, перед вами на екрані і в підручнику зображена схема. Отже, перше, ми знаходимо підмет, іменник. Хто друзі? Від слова друзі ми ставимо питання. Друзі, що роблять? Відпочивають. Тобто ми можемо ставити зворотнє питання. Ми можемо знайти друзі, відпочивають. Відпочивають де? Відпочивають хто друзі? Друзі, що роблять, відпочивають. Ми можемо або до друзів поставити запитання до дієслова, або від дієслова до іменника. Все, правильно, друзі, а ну дивіться, думайте, друзі чиї? Мої. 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 І дивіться, від іменника ми ставимо питання. Друзі чиї? Мої. Від головного члена речення. І від головного члена речення, тобто від дієслова, ми також ставимо питання. Друзі, де? В аквапарку. Друзі, де в аквапарку? Подивіться, мої і в аквапарку. Це головні члени речення чи другорядні члени речення? Другорядні. А де тут головні члени речення? Що роблять і хто? Друзі, відпочивають. Де тут головні члени речення? Друзі відпочивають. Отже, від цих головних членів речення ми можемо поставити запитання до другорядних членів речення. Якщо в реченні може бути тільки один підмет або може бути тільки один присудок, то ми вже від головного члена речення ставимо питання до інших, до другорядних членів речення. Отже, що ми можемо з вами сказати? В нас з вами є підмет друзі, так? У нас є з вами підмет друзі. На що він вказує? На яке питання відповідає? Хто? Правильно? І відповідає на запитання, хто друзі? І ми шукаємо, і що ж, яку ж дію виконують друзі? Друзі що роблять? Відпочивають. Отже, іменник і дієслово. Підмет і присудок є головними членами речення, від яких ми ставимо питання до другорядних членів речення. Це зрозуміло? Так. Це зрозуміло. Отже, і ще раз. Скажіть, а чому, от таке питання, чи є членом речення слово «в»? Чи є членом речення слово «в»? Ні, не є. А подивіться, будь ласка, а на які питання відповідають другорядні члени речення? Чи ні, де?
будь ласка, чиї і де? Подивіться, отже, якщо іменник, головні члени речення відповідають на запитання, хто що, що робити, що зробити, то другорядні члени, де, коли, куди, чиї, скільки, то другорядні члени речення відповідають на запитання всіх інших частин мови, які ми будемо з вами повторювати на сьогоднішній день, так, і, будь ласка, вивчати, якщо ну, якісь ще частини мови ми з вами не вивчили. Отже, ми з вами зрозуміли, що слово «в», воно не є членом речення, так? Воно не є членом речення, так? Але, тобто, до нього ми питання ми ставити не можемо. І бачимо, що другорядні члени речення підкреслюються як? Пунктирчиком, бачимо? Пунктирчиком. Підмет однією лінією, присудок двома, а другорядні члени речення підкреслюємо пунктирчиком. Всі побачили? Так. Точніше, не побачили, а чи всі пригадали? Так. Так, спитати. Так, добре, будь ласка. Ну що ж, крокуємо з вами далі. Давайте зараз запишемо. Вправа 2. Що нам потрібно зробити в цій вправі? Нам потрібно прочитати вірш Марії Людкевич, визначити тему цього тексту і виконати декілька завдань. Будь ласка, давайте виразно прочитаємо цей вірш. Хоче дуже мені виразно його прочитати. Злата Свистун. Іскриться крапелька роси на золотім листку калини. Світ молодіє від краси під небом України. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя. Цвіте моє гірське село під небом України. Під небом України. Іскриться капелька роси на золотім листку калини. Світ молодіє від краси під небом України. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя. Цвіте моє гірське село під небом України. Яка це тема тексту? Про що йде мова в цьому тексті? Яка тема? От прочитали віршик. Про що? Як ми можемо? Давай визначимо тему цього тексту. Про що? Україну. Про Україну, так? Про те, що, дивіться, іскриться капелька роси на золотім листку калини. Світ молодіє від краси. Тобто про красу нашої України, так? Про гірське українське село, про поля, так? Про те, що ну, навкруги краса. А дивіться, дивлячись на малюнок, що ми можемо з вами сказати? Ми можемо одразу сказати по малюнку і визначити, що тема тексту буде йти про Україну? Ні. Ні, але ми можемо сказати, що тут буде тема, яка? Яка б могла бути тема? Осінь, правильно? Осінь. Але осінь в якій країні? В Карпатах. В Україні, в наших українських, бачимо, так, в українських Карпатах. Добре, зараз нам потрібно з кожного речення цього віршика виписати головні члени речення. А щоб їх виписати, нам потрібно їх спочатку знайти. Давайте, будь ласка, подивимося уважно на наш віршик і визначимо головні члени речення. Тобто, що це ми визначимо? Головні члени речення. Ну, що це таке головні члени речення? Що це? Чому ми підмет, присудок, іменник, дієслово? Отже, перше речення, швиденько. Іскриться капелька роси на золотім листку калини. Давайте знайдемо тут підмет і присудок. Капелька. Ставимо питання. Що капелька? Що капелька? Капелька що робить? Іскриться. Іскриться. Отже, пишемо з вами. Іскриться капелька. Ми знайшли. Іскриться капелька. Ми будемо записувати. Нам тільки виписати головні члени речення. Я їх підкреслюю, ви їх виписуєте. Добре? І потім олівчиком ми їх підкреслимо. Поставили кому?
Друге. Світ молодіє, друге речення. Тут в кожному реченні потрібно знайти підмети присудок. Світ молодіє від краси під небом України. Ставте питання. Хто що? Що краси? Час, ставте правильно питання. Чого краси, а не що краси? Світ що робить, молодіє. Що світ? Правильно, Рінат. Що робить світ? Молодіє. Світ, після кого ми пишемо з маленької букви, пам'ятаємо ж, да? Так, будьте, будь ласка, уважні. Світ молодіє. Так. Світ молодіє. Далі, третє речення. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя. Ну, що робить? Пульсує. Ми шукаємо іменник спочатку. Що? Що джерело? Що джерело? Що робить? Пульсує. Правильно, записуємо. Пульсує джерело. Третє в нас, так? Головний член речення. Пульсує джерело. І останнє речення. Цвіте моє гірське село під небом України. Що робить цвіте? Цвіте. Що село? Що робить цвіте? Що село? Що робить цвіте? Цвіте село. Тобто, щоб визначити головні члени речення, нам потрібно знайти підмет або присудок, або іменник і дієслово. Подивіться, будь ласка, в нашому віршику скільки головних член речень? 4. Головних членів. 4. Іскриться капелька, підкреслили, що робить іскриться, що капелька. Що світ, що робить молодіє, що робить пульсує, що джерело. Тобто ми можемо ставити питання, як від іменника до дієслова, так від дієслова до іменника. Можна і так, що робить цвіте, що село. Але для зручності краще спочатку знаходити іменник, потім вам буде легше від іменника ставити запитання. Краще спочатку знаходити іменник, а потім уже дієслово і інші другорядні члени речення. Будь ласка, підкресліть іменники так, як ми у нас є вклад, так як ми зробили з вами. Ви підкреслили. Хто виконав, будь ласка, піднімаємо ручку. Так, будь ласка, і крокуємо швиденько. Що нам потрібно далі з вами зробити? Дивимося на вправу 3. Перегортаємо сторіночку нашого підручничка. Вправа 3. Прочитай вірш Володимира Ладищця, визначити тему нашого. О, вибило. Вже у нас інтернет. Вже виберемо. Бо і презентація пропала, і ви зависли, іменно картинка. Зараз включається презентація, чи нема? Ні. Нема. Так, почекали, дивимося. Так, зараз. Да, вимкнула демонстрацію екрану, все вимкнули, презентацію, все, зараз хвилинку. Так, дивимося, будь ласка, вправа 3. Читаємо. Записувати? Наша, читаємо, будь ласка, віршик вправа 3.
Вчора ще дзвоніли коси в гаї на лужку. Ні-ні, нині ж там стоїть все осінь. Вже осінь в жовтні кожушку. Я до неї і долину вибіг із воріт. Придивився, тож калина в золоті стоїть. Отже, вчора ще дзвеніли коси в гаї на ложку, нині ж там стоїть вже осінь жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт, придивився, тож калина в золоті стоїть. Скажіть, будь ласка, про що йде мова в цьому вірші? Про осінь, правильно, мова в цьому віршику йде про осінь. Тут що говориться в цьому вірші, що тільки начебто все дзвеніло, все розцвітало, все цвіло, так, а вже осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт, придивився, тож калина вже в золоті стоїть, тобто золоті калина, тобто в чому це в золотих листочках, тобто жовтими листочками. Добре, будь ласка, що нам потрібно зробити? Нам потрібно записати перше і друге речення цього віршика, тобто ось перший куплетик. Вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку, нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Отже, ось ці чотири рядочки вам потрібно буде зараз записати. Пишемо вправо, вправо три. Права три. Будь ласка, ви списуєте чотири рядочки. І нам буде потрібно в цьому реченні підкреслити головні та другорядні члени речення. Це писати. Будь ласка, записуємо. Ще да. Цей куплетик. Ось, я ж перший куплетик. Зараз я на екран виводжу. Ось, перший куплетик. Ну, в книжечці він є, також видно, я його виділяла першим. Оце вчора ще дзвоніли, да? Ось оцей. Я не повірила. Кажіть. А там, де лужку, там абзац или там просто нет? Ні, просто крапка із нового рядочка. Це... Хто написав? Будь ласка, для роботи нам потрібно олівчик та лінійка, тому що нам потрібно з вами у цих чотирьох рядочках визначити, будь ласка, головні та другорядні члени речення. Будь ласка, взяли олівчик, лінійку і давайте будемо визначати. Ми пам'ятаємо, головні члени речення – це підмет, присудок, другорядні – це все інші частини мови. Так? Щоб визначити другорядні члени речення, нам потрібно поставити від іменника дієслова до них питання. Підкреслюються другорядні члени речення пунктирчиком. Отже, вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку. Давайте визначимо, де в нас з вами. Що коси, що робили, дзвоніли. Отже, головні члени речення. Що коси, що робили, дзвоніли. Так, будь ласка. Це
Так. Отже, давайте будемо визначати другорядні члени речення. Як? Ставлячи від іменника, від дієслова питання. Яким? Дивимося, дзвеніли? Що робили? Ну, дзвеніли, питання ставимо. Ми ж таке в третьому класі робили, ми ж ставили питання. Дзвеніли коли? Вчора. Вчора, так? Вчора підкреслюємо. Дзвеніли де? В Гаї. Вибачте, в Гаї на Лужку, правильно? В Гаї на Лужку. Ну, пригадуйте, ми це вже з вами робили. Так, дивимося далі. Друге речення. Нині ж там стоїть же осінь, в жовтім кожушку. Що осінь, що робить, стоїть. Що осінь, що робить, стоїть. Стоїть де? Там. Так, стоїть де? Там. Так? Осінь в чому? Кожушку. Жовтім кожушку. Жовтім кожушку. Правильно, можемо так сказати. В жовтім кожушку. Стоїть коли? Нині. Ну, нині це тобто зараз. Наша Софія, що там? Так, вчора ти правильно тут записала. Я другою записала. Є? Так. Є. Все. Все. Так, будь ласка. Отже, сьогодні ми на уроці з вами розбираємо головні і другорядні члени речення. Ще раз, до головних членів речення яка частина мови відноситься? Дієслово та іменник. Дієслово та іменника ми потім ставимо запитання до якої частини, до яких частин, до другорядних, до яких членів речення? До другорядних членів речення. Другорядні члени речення – це всі інші частини мови, якими ми знайомі або будемо ще знайомитися. На письмі другорядні члени речення позначаються пунктирчиком. Отже, слухаємо, будь ласка, ваше домашнє завдання. Відкриваємо щоденники. Відкриваємо щоденники. Трішечки змінюю вам домашнє завдання. Будь ласка, записуємо сторінка 28, вправа 3. Вам потрібно буде списати українська мова, будь ласка, в щоденечку. Ми ж записували розклад, будь ласка. Це у нас середа, другий урок. Ну, дивіться ж по розкладу. Українська мова, середа, другий урок. Отже, вам сторінка 28, вправа 3. Вам потрібно списати другий куплетик, я до неї у долину, вибіг із воріт, придивився, тож калина в золоті стоїть. Вам потрібно буде тут визначити головні і другорядні члени речення. Це зрозуміло? Списати і підкреслити головні і другорядні члени речення. Але не просто списати, а ще й поставити запитання. Наприклад, я переводжу приклад, що коси? Коси що зробили? Що робили? Дзвеніли. От ви повинні так внизу і записати, що коси, це я приклад кажу, що робили, дзвеніли. І далі ви повинні визначити за допомогою запитань головні, другорядні члени речення. Коси де? В Гаї, на Лужку. Дзвеніли коли? В
вчора. Отже, таким шляхом. І, будь ласка, обов'язково підкреслити. Обов'язково повторити, що таке іменник, що таке дієслово, що таке прикметник і числівник, тобто ті частини мови, з якими ми з вами працювали в третьому класі. Мої хороші, на годиннику 11:38 у вас є 12 хвилин на відпочинок. Я вам скинула посилання. Зараз у вас об 11:50 у вас буде музичне мистецтво. Ви мене чуєте? Об 11:50. У зв'язку з тим, що у нас їхали уроки із, ви зрозуміли, з повітряною тривогою, і урок з музики у вас також трішечки буде здвигатися. Після, будь ласка, музики у нас буде англійська мова. Ви мене почули? Будь ласка, як закінчиться урок, ви мене повідомляєте смс-повідомленням в нашу групу. Яна Сергіївна, у нас закінчився урок. Добре? Давайте. На 11:50 включаємося до музики.